День мисливства у Виноградівському районі святкують по-особливому. Сьогодні тут зібралося чимало гостей, щоб скуштувати справжніх мисливських страв, щоб подивитись на мисливські трофеї, ну і, звичайно, поспілкуватись із самими мисливцями. На святкування Дня мисливця приїхали учасники з усіх куточків Закарпаття. Тут вони мали змогу продемонструвати свої трофеї, позмагатись у приготуванні справжніх мисливських страв, спалити опудало браконьєра, поспівати та потанцювати. Роздивляюся, ходжу з друзями, дуже гарно. Дуже емоційно, так заряджає позитивом. Роги такі різні чучела. Пан Борис – мисливець із 50-річним стажем. Свої трофеї здобував по всьому світу – від карпатських лісів до африканських. Радіє, що нарешті професію мисливця оцінили і навіть влаштували на її честь таке масштабне свято. Радий, що ми приїхали тут і будемо розвивати ті традиції трофейного полювання, і воно наразі візьме свій початок, і ми підемо правильним європейським шляхом розвитку. Організатори розповідають, мисливців в Україні більше 700 тисяч. Проте вони не мають визначеного дня у році, присвяченого цій професії. Тому вирішили влаштувати собі свято самі. Давно готувалися морально до цього свята, назрівало. Ідея проведення сьогоднішнього свята виникла у березні місяці. На урочистому відкритті фестивалю зі святом мужніх чоловіків привітав і губернатор області. Пообіцяв, що фестиваль стане традиційним. На святі дивували запальними танцями, гучними піснями та навіть імітацією звуків диких тварин. Бограч, шашлик, смажений кабанчик, бринза та картопля – їжа справжніх чоловіків. Поласувати мисливськими стравами вдалося і нам. Ну що ж, в оточенні справжніх мисливців будемо куштувати справжню мисливську страву – це кабан. Зараз куштуємо, чи смачно. Дійсно, смакота дуже. Раджу спробувати кожному. М'ясо – те, що треба. Звичайно, спробували дізнатись, як ж варто готувати справжнє мисливське м'ясо. Замарінували свиню, пізавчора ми її зарізали, замарінували соль, перець у бочку з водою, і вона стояла 2 сутки. Самі мисливці розповідають, що не так важливо отримати трофей убиту тварину, адже задоволення отримують від самого процесу полювання. Справжніх мисливців полювання – це процес, це захоплення, це азарт. Хто, скажімо так, полює без дозволу – це браконьєр. З нами, ми з ними не по дорозі. Також на фестивалі провели парад мисливських собак. Звичайно, було цікаво дізнатись, як відбувається сам процес полювання. У конкурсах із приготування кращих мисливських страв переможця обрати не вдалося, адже перемогла дружба. Веселощі тривали до самого вечора, і учасники, і гості фестивалем залишились задоволені. Сподіваються, масштаби свята зростатимуть, і воно стане традиційним.